Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Я Юлія Демченко, і сьогодні поговоримо про європейські музичні фестивалі, чи виступатимуть на них гурти з Дніпра. Сьогодні ми запросили Антона Крістіна, соліста гурту «Кімната Гретхен», також Олександра Алєксєєва, музиканта гурту «Кімната Гретхен». Скажіть, будь ласка, ось карантин, яким був для вас, для багатьох, тобто я знаю, для деяких музичних музикантів, він став таким творчим поштовхом. Люди писали музику, писали пісні, хтось твори складав, картини писав. Чи став карантин для вас творчим, був творчим, сприяв творчому підйому? Юля, доброго дня, дякую, що запросили. По-перше, мене здивувало одразу, чому ви про карантин в минулому часі кажете, здається, він ще триває досі в деякому розумінні. Але ж ми бачимо, що потихеньку. Так, але ми без масок, дякувати Богу. Проводити хоч якісь масові івент-заходи. Дистанцію ми з Сашком тримаємо, бачите, 1.5 метри чітко ми вимірювали. Стосовно того, як карантин вплинув на творчі процеси, ну, це як з будь-якою хворобою, ви знаєте, є кілька стадій, там, відмова, потім торг, потім сприйняття. От у нас приблизно так само це було в кілька етапів. Насправді накрило нас це все дуже сильно, наламало наші грандіозні плани на цей рік. Ми змушені були скасувати весняний тур акустичний містами України. Відповідно, ми не зіграли всі ті концерти, котрі планували. Це стало причиною того, що ми відклали нашу студійну роботу над новим альбомом, який планували. Ну, це суто з побутових і фінансових причин, зрозуміло. Це також безпосередньо вплинуло. У нас був етап, коли, я не знаю, це важко, напевно, назвати якимось там депресивним станом, але це був такий період, коли ти, в принципі, не знаєш, чого очікувати далі. У нас був період, камін-аут буде маленький такий. Ми з Сашком не спілкувались 2 місяці, здається. Ну, ми живемо не так далеко, в межах Дніпра, один від одного, але вся ця ситуація настільки наклала відбиток, ми навіть не списувались, не дзвонювалися. Тобто це була самоізоляція в фізичному та моральному сенсі. Та, ну, в найконкретнішому розумінні, а оскільки я і Саша, ми два інтроверта. Ну, я хотів сказати про те, що ми два полюси і полярні двигуни всієї творчості колективу, це, звичайно, було важко, тому що в сольну творчість ніхто з нас поки що не збирався так конкретно, з конкретними намірами йти. Тому я б сказав, що скоріше негативно вся ця історія вплинула на творчість. І зрозуміло, що це вплинуло на всю концертну індустрію, ну, про це багато говорити немає сенсу, це все очевидно. Концертів немає, івентів не відбувається, глядачі без емоцій, артисти без роботи, ну, от така історія. Але ж ми бачили, що деякі артисти знаходять нові платформи, вони проводять онлайн-концерти, навіть свої записують пісні і співають, спілкуються зі своїми шанувальниками за допомогою інтернету. Чи були у вас такі спроби знайти свою платформу для у нових реаліях? І чи вдалося вам це? Ну, по-перше, найцінніше, що нам дав карантин, це час. Час на те, щоб усвідомити і переусвідомити, що ми хочемо сказати. Ми продовжили роботу над новим альбомом, і зараз я можу сказати, що, в принципі, ми вже виходимо на фінішну пряму продакшену і постпродакшену, ми майже все накопичили, всі інструменти, і зараз на студії KS Records саунд-продюсер Юрій Яхно займається такою фінішною вже частиною технічного процесу, і якщо Всесвіт дозволить, в вересні
альбом, п'ятий номерний альбом гурту «Кімната Гретхен» під назвою «Теорія неймовірності». Він з'явиться вже і на цифрових майданчиках, і на фізичних носіях, на компакт-дисках. А стосовно онлайну, ну, звичайно, що у нас були спроби, бо я не знаю, наскільки доречно порівнювати те, що відчуває артист без концертів, з наркотичною, як це називається, ломка. Тобто не вистачає емоцій, публіки не вистачає, так? Звичайно, цього всього не вистачає, тому що ви, напевно, не уявляєте собі, що таке артист без концертів, коли у нього півроку немає концертів, а йому дуже хочеться спілкуватися з публікою, грати наживо перед живими людьми, а не перед там, екраном з камерою смартфону там, або ноутбуку, або веб-камерою. Так. Онлайн якісь івенти ми робили, звичайно, їх було кілька, але це все така замінна терапія. Тобто, зрозуміло, що за таких умов це єдиний формат, котрий міг бути доречний. Ну, це було не концерти, це були, скоріше, такі квартирні, кухонні, просто спілкування з підписниками в соцмережах, зі слухачами з різних міст України і не тільки, котрі писали, задавали питання, і спілкування, яке чергувалося з виконанням якихось пісень. Це не були концерти. Не настільки багато було, да, аудиторія, як зазвичай на концертах, да, під час цих онлайн виступів. Ні, ну різне буває, ну просто ти не можеш, ти можеш порахувати фізично, скільки зараз онлайн людей присутні, але ти не можеш відчути це на енергетичному рівні, тому, звичайно, різниця очевидна. Які музичні фестивалі у Європі цього року, можливо, і концерти ви не відвідали через карантин? А можливо, які заходи перенесли на осінь, на пізніше, ви їх чекаєте? Майже всі. Ми не відвідали. Їх відмінили чи перенесли? Не відвідали жодні. Стосовно, ви питали конкретно про європейські якісь івенти. Ну, фактично, у нас було там в кишені запрошення на один польський івент, але я навіть не знаю, яка там його подальша доля. Він мав відбуватися наприкінці серпня. І очевидно, що фізично ми туди не зможемо поїхати через банальну причину, через те, що якщо ми навіть якийсь спосіб перетнемо кордон, як артисти, для того, щоб зіграти так, там нам доведеться 2 тижні провести в самоізоляції там, і потім по поверненню тут. Ми просто не можемо собі дозволити. Звичайно, що якісь закордонні гастролі, вони чекають на кращі часи, на жаль. А взагалі, які європейські фестивалі бажані такі для наших гуртів, і що треба, аби туди потрапити? Які є вимоги до наших вокалістів, гуртів, можливо, гроші треба? Ну, гроші треба. Гроші треба. Музиканту, не музиканту, гроші треба. Мати з собою, коли перетинаєш кордон, там питають інколи прикордонники. Ні, я маю на увазі за участь у цих заходах європейських. Треба платити? Юль, я боюся, що це не зовсім за адресою питання. У нас, звичайно, не було у вас таких, ні, у нас, звичайно, був досвід закордонних концертів в кількох країнах Європи. Ми зіграли на парочці фестивалів в Польщі, але вони були, ну, такі достатньо локальні, ну, тим не менше, нам було приємно там представляти Україну і Дніпро, ну, тому що, за прикладом, наприклад, фестивалю Songwriter Lodz Festival в Лодзі, нам було приємно саме ставлення організаторів сторони, котра запрошувала, те, що абсолютно ноунейм артисти для Польщі та і для деяких місць України ноунейм, напевно, «Кімната Гретхен», бо небагато знають про наше існування. Нам дали дуже хороший слот, ми закривали один з днів, тобто ми фактично були хедлайнерами одних з днів, і перед нами грали артисти з Польщі, котрі були достатньо відомі. Тобто, ну, таке ставлення, воно
підкупає, і туди хочеться приїжджати ще. А якщо фестивалі і такі масштабні заходи також перенесуть у мережу онлайн, чи братимете ви участь у таких онлайн-фестивалях? Я хотів би... Чи зручно це взагалі? Юль, я зможу відповісти на ваше запитання, коли я побачу хоча б один успішний кейс от в такому форматі. Тоді, ви не бачили тоді ще можемо, такі? Ну, досі, ні, я не бачу. Це неможливо, може так? В цьому немає сенсу. Ну, ви були на концертах? Ну, звичайно. Але ж усі шукають, як у сучасних реаліях можна виражатися, доносити свою творчість до людей. Тому, можливо, якийсь знайде такий шлях, як проводити такі фестивалі, як розвивати творчість в якихось нових просторах, наприклад, просторах інтернету. Ну, просто розумієте, що дана ситуація, вона не сприяє якомусь розвитку. Взяти телефон, записати концерт може тобто, будь-який момент. Тобто живу музику не може замінити жодна мелодія, яка може, відчуття не може. Музику ми в навушниках слухаємо, все окей. Але ну, то, настрою, енергетики – це більше, ніж музика взагалі на концерті. Тому, ну, ми можемо хоч кожен день давати з телефону, будь-який гурт може з телефону давати концерт, але в цьому не буде сенсу. Mm-hmm. Тобто ми просто намагаємося закумулювати свої сили, емоції, просто чекати, доки ця срань вся закінчиться. І за цей просто час ми намагаємося максимально там записати альбом, щоб людям після цієї музичної дієти було що дати. Коли, на ваш погляд, взагалі вдасться поновити колишній гастрольний графік, що для цього треба? Наступного року, думаю, вдасться. Треба набратися терпіння і зараз працювати над контентом, а потім працювати на результат для того, щоб цей контент донести до аудиторії. Ну, в принципі, все. Я не думаю. Ми, звичайно, тримаємо пальці схрещеними, кулачки міцно стиснутими стосовно того, що все, що ми запланували, там мінімально відбудеться цього року і вже найближчим часом. Ну, наприклад, от у нас в серпні, протягом серпня буде кілька виступів. Вони будуть на відкритих майданчиках. Це буде такий фестивальний формат, і там ми презентуємо розширений склад гурту, тобто, окрім нас з Олександром, як, ну, ми то і досі себе позиціонуємо як дует номінально, але для того, щоб новий матеріал з нового альбому звучав повноцінно, якісно і вкачував, як то кажуть, ми запросили ще двох музикантів, барабанщика, бас-гітариста, от, і в такому складі ми зіграємо в серпні кілька фестивальних сетів. Ну, для тих, хто цікавиться, можна буде просто зайти на нашу Facebook-сторінку, наприклад, або в Instagram і подивитись весь концертний графік, там все написано, я не буду витрачати час ефірний для того, щоб анонсувати окремо кожний. Але в серпні це буде, в Дніпрі і не тільки. І на початку осені ми все ж таки плануємо зіграти кілька клубних концертів з презентацією нового альбому в Україні. Я думаю, що їх буде небагато, там не більше 10, це точно. Ми поки що плануємо 4, так впевнено, а далі подивимось. Взагалі карантин навчив нас і наш менеджмент тому, що не можна ні в чому бути 100% впевненими, не можна нічого планувати аж так занадто, тому що, як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. От з цим ми зараз і стикаємось. Якщо хтось з шанувальників скучив за спілкуванням з вами, за вашою творчістю, чи можна вам написати у соцмережах? І взагалі, чи спілкуєтеся ви з шанувальниками за допомогою соцмереж? Та, звичайно, пишіть листи, надсилайте їжу. Індекс 49043, марочку ми оплатимо. Я знаю, що Сашко дуже активно спілкується з підписниками і підписницями. Так. Переважно з підписниками. Про що пишуть, про що розповідають вам коли шанувальники? Будемо, коли приїдемо, коли пограємо.
чи одружений я ще? Ну так, просто цікавляться люди. От, ну, от підписниці Олександра питають у нього, як його там особисте життя, цікавляться, чи не змінилось щось у чоловіка, може там з'явились шанси, а ні, не з'явилось. Ну, такі якісь побутові штуки. Спілкування, воно ж, розумієте, має бути живе. От соцмережі, вони і на щастя, і на жаль водночас, я не знаю, як до цього ставитись, стерли оцю грань між умовною зіркою, да, я, ну, це не дуже там доречно до нас, зіркою і шанувальником. От це все перетворилося на один такий великий котел, і це круто по-своєму. Ми обожнюємо спілкуватися з людьми, котрі щиро цікавляться нашою творчістю. Отже, я сподіваюся, що незабаром така можливість вас буде особисто з ними поспілкуватися. Все-таки карантин скасують, і все буде у нас добре. Глядачам прес-центру «Відкритий» дякую за увагу. Нагадаю, може, сьогодні... питання там є у нас ще? Чи є питання? А, от ще є питання, чудово. Будь ласка. А у тих концертах, які так вже відбулися після того, як їх дозволили проводити, чи поступово виводити нові пісні, які будуть у майбутньому альбомі, чи ви залишаєте їх на масштабну презентацію в рамках туру? Ми поступово, звичайно, будемо знайомити з новим матеріалом. В найближчим часом ми зіграємо пісні з нового альбому, вони до годинної програми фестивальної входять, ну, більше половини, я думаю, там буде нового матеріалу. Ми зіграємо 8 серпня на фестивалі «Мотобрат» на головній сцені, і це буде перший виступ в повному складі великому. Потім 14 серпня ми плануємо на студії KS Records в Братському під Дніпром, це студія «Резиденція». Там, де ми продовжуємо працювати над альбомом, зробити таку допрем'єрну презентацію наживо нового матеріалу. Тобто ми зіграємо весь матеріал з нового альбому наживо. Ну, весь або не весь, наскільки це буде доречно до формату. Це буде таке в форматі закритої вечірки, на яку ми запрошуємо пресу, журналістів, блогерів, просто людей, котрі люблять музику, і ті, хто пишуть про музику, не обов'язково в офіційних ЗМІ, а, наприклад, у себе в блогах або в соцмережах. І таким чином поступово знайомити аудиторію з тим, що у нас відбувається. Ну, повноформатний реліз от плануємо в вересні, як я вже сказав. А ну, чи стосовно двох творів, які ви будете презентувати недалеко в майбутньому, це два соціальні проекти, можете про них розповісти? Ну, соціально-музичний. Так, соціально, один, можна сказати, що він соціальний. Це проєкт називається «Так працює пам'ять». Ми буквально вчора в соцмережах себе анонсували і реліз. Він відбудеться 1 серпня. Це трек «Імбир. Світла сторона». «Так працює пам'ять» – це музичний проєкт мистецький, присвячений пам'яті Дані Дідика. Це український патріот з Харкова, юний, котрий, йому було 15, і він у 2015 році загинув в лютому в Харкові внаслідок теракту. І Руслан Горовий є такий київський письменник, публіцист, активіст. Він майже рік тому започаткував отакий проєкт, і на сьогоднішній день вже, наскільки мені відомо, 50 треків від різних українських артистів, вони вже в рамках цього проєкту вийшли як релізи, вони крутяться на радіо, вони на деякі є там офіційні відеокліпи і так далі, і тому подібне. От перший трек був від гурту «Козак Сістем» рівно рік тому, от на початку серпня. І так сталося, що 52-м треком, тобто от 52-й тиждень року закінчується, 52-м треком буде наш трек от від «Кімнати Гретхен», називається він «Імбир. Світла сторона». А стосовно тих пісень, які в першу чергу з'являться у публічному просторі, які ви презентуєте як сингли, і на радіо, і особливо в Ютубі, скажіть, на який настрій чекати шанувальникам у перших синглах з нового альбому? Перев'ю, це останнє питання, окей, бо у нас впливає останнє час, питання коротенько. Кілька хвилин. Я не думаю, що варто чекати на якісь настрої. Розумієте, Андрій, ми
типу, зараз намагаємося увійти в статус тих митців, дуже нехороше слово, але воно доречне до ситуації. Ми не музиканти, ми не дуже добре граємо на музичних інструментах, але ми навіть створюємо не пісні, ми створюємо сенси. Ми хочемо створювати сенси. І ми хочемо увійти в той стан, коли нам не треба нічого нікому доводити. Ми хочемо просто адекватної зворотньої реакції, адекватного відгуку і цього обміну енергіями. Пісні за настроєм в новому альбомі абсолютно різні, але менше з тим альбом від цього не втрачає в концептуальності. Я думаю, що коли ви почуєте його від початку до кінця, від першого до останнього треку, ви можете скласти свою думку і написати прекрасну рецензію, що ви про це думаєте. І ми будемо знати, з яким він настроєм. Дякую. Все. Дякую ще раз за те, що сьогодні до нас завітали. Глядачам нагадаю, у прес-центрі відкритого був Антон Крістін, соліст гурту «Кімната Гретхен», та Олександр Алєксєєв, музикант гурту «Кімната Гретхен». Говорили про європейські музичні фестивалі та про творчість гурту. До побачення.